Сергій, вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» акценти стосовно року, який минає, розставлятиме начальник відділу молоді і спорту Калузької райдержадміністрації пані Любов Паньків. Любове Федорівно, я вітаю вас у нашій студії, до речі, вперше, і приємно мені це відзначити. І хочу вас сьогодні запитати, все ж таки, можливо, дещо банальне запитання, та я думаю, що воно дасть змогу телеглядачам зрозуміти, чим саме займається очолюваний вами відділ. Тому трішечки про функціональні обов'язки. Вітаю вас також, дякую за запитання. Безпосередньо відділ молоді та спорту забезпечує реалізацію заходів з питань молодіжної політики, розвитку фізичної культури та спорту, оздоровлення, відпочинок дітей, а також національно-патріотичне виховання дітей та молоді району. До мережі закладів фізичної культури і спорту можна віднести районну дитячу спортивну школу, яка є комунальним закладом Калузької районної ради, також федерацію футболу нашу районну. Ну і у нас ще донедавна була громадська організація спортивна ФСТ «Колос». Це так, стосовно мережі. Стосовно мережі, яка забезпечує заходи проведення всіх спортивних заходів. Зрозуміло. А їх було багато, мабуть, у цьому році. Тому так, я попрошу, звичайно, вас, деталізуйте, будь ласка, які саме проведено і чи був ужинок перемог, чим ви можете, так би мовити, трішки похвалитися нашим глядачам. Які досягнення є у цій сфері? За 2016 рік у нас є досягнення, є двоє чемпіонів. Це є спортивне орієнтування Ірина Добровольська із Кропивника та з легкої атлетики Олександр Гонський із села Голень, які виконали кандидата у майстри спорту. Також безпосередньо проводилося надзвичайно багато спортивних масових заходів. Це є турніри, змагання, спартакіади, різні види конкурси, фестивалі. Наймасштабнішими можна сказати, що це є спартакіади владних структур серед державних службовців, сільських голів, нашої поліції, а також працівників фізичної культури, директорів відділу освіти. Там вони себе показали трішки з іншого боку. Так, звичайно. І чи були спортивними, цікаво? Вона була надзвичайно масштабною, ця спартакіада до Дня Незалежності України, до 25-ї річниці приурочена. Переможців було нагороджено кубками, грамотами, медалями. Проходила вона в Голинській загальноосвітній школі. Чи активно проявили себе, так би мовити, наші представники і влади, і, зокрема, депутатського корпусу? Так, саме найактивнішими це була наша поліція. Вони приїхали в повному складі, всі види спорту, які були запропоновані, вони все виставляли з таким ентузіазмом надзвичайно потужним. Зрозуміло. Також освітяни наші зайняли перше місце, тому що треба віддати належне нашим вчителям фізкультури, які вони... Тобто пропагують здоровий так, спосіб життя. Пропагуючи здоровий спосіб життя, ще й показують свої можливості фізичні. Зрозуміло. Депутати районної ради також виступали, ну, не надто великим складом, таким вже майже, як і районна державна адміністрація з державними службовцями, але участь взяли. Зрозуміло. Ну, це відрадно, тому що, я думаю, незважаючи на те, що зараз тривають воєнні дії у нашій державі, треба підтримувати якось дух і на місцях, зокрема. І такі заходи, вони зближують в першу чергу людей усіх ланок. Дякую вам, пані Любо. Оздоровлення, відпочинок дітей – це також важлива ланка роботи, зокрема, очолюваного вами відділу. Тому скажіть, будь ласка, що зроблено у цьому напрямку цьогоріч? Які цифри, можливо, статистичні? Адже це також важливо, скільки задіяно дітей до оздоровлення. Перш за все, я скажу, що у нас є прийнята програма сесії районної ради. Районна державна цільова соціальна програма з оздоровлення та відпочинку дітей до 2020 року. Заходами програми передбачено закупівлю путівок для дітей-сиріт, дітей-учасників АТО, дітей з багатодітних малозабезпечених сімей. Оздоровлення у нас проходить в районі безпосередньо як відпочинок, тому що забезпечує відпочинком загальний відділ освіти. Це 14 день, діти перебувають у пришкільних таборах. А за путівки обласної державної адміністрації ми відправляємо дітей на оздоровлення в стаціонарні табори, де зміна триває не менше 21 дня. Діти їдуть сироти, позбавлені батьківського піклування із категорії діти-учасників АТО, багатодітні та малозабезпечені діти. Також оздоровлення ще
відбувається в державному підприємстві Український державний центр «Молода гвардія», що в Одесі знаходиться, а також в Києві є новий утворений табір «Артек», де ми також відправляємо дітей. Відправляємо на 21 день, як я вже вам казала. Цього року ми оздоровили 1533 дітей із соціально незахищених категорій населення. Майже 210 дітей було оздоровлено, не охоплено відпочинком, а оздоровлено. Це в стаціонарних таборах. Діти відпочивали в Очакові, наші переможці КВН, отак. А все решта по таборах Франківської області. Зрозуміло. Дякую вам. От, власне, ці таборування і національно-патріотичне виховання нашої молоді, воно все, як на мене, невід'ємно крокує. Зокрема, у галузі спорту і очолюваного вами відділу розвитку, так би мовити, молоді і пріоритети, які ви задаєте нашому молодому поколінню. Скажіть, будь ласка, от національно-патріотичне виховання звучить доволі пафосно, а от що ви особисто вкладаєте у це поняття? В нашому районі надзвичайно багато уваги приділяється національно-патріотичному вихованню. Так як у нас є започаткована і вже багато років триває районна молодіжна патріотична науково-пізнавальна програма «Чорний ліс», яка вже в 13-й рік поспіль проводиться в районі. Ну і переможці цієї команди завжди їдуть відстоювати честь району на обласну патріотичну молодіжну програму. Цього року у нас проходила молодіжна програма у Вістові на базі державного підприємства «Лісгосп». Взяло участь близько 120 дітей із 13 навчальних закладів. Програма насичена, дуже багато заходів різних. Більшість спрямовані на спортивні, ну, спортивного досягнення. Профілю, так. А також... Здорова нація, вона і плекається завдяки спорту, тому що це невід'ємна частина його, і здоровий спосіб життя, і заняття спортом – це невід'ємні атрибути, так, звичайно, виховання національно-патріотичного в тому числі. Зрозуміло. А також в районі ще проводимо конкурс патріотичної пісні та строю спільно з відділом освіти, конкурс «Джура», «Сокіл» є таке. Ну і, мабуть, одне із такого дієвого – це є сходження молоді нашої на найвищу із гір – Карпат. Це до Дня молоді ми кожного року практикуємо і робимо такі сходження. Зрозуміло. Тобто і у горах відпочиваєте, і Івано-Франківщина задіяно. Тобто перелік заходів доволі великий, так, можна вибирати. Дякую вам, пані Любове. От, власне, питань як таких в мене немає, тому що ви перелічили основні завдання, основні досягнення наших спортсменів. І вже незабаром буквально до нас крокує рік 2017, тому у вас, мабуть, як у керівника кожної галузі, є певні якісь напрацювання і певні плани, щоб втілились вони, звичайно ж, у році наступному. І буквально штрихами, що саме плануєте робити? На 2017 рік ми більш за все і хотілося б проводити якомога більше заходів наших районних, а все залежить від фінансування, яке воно буде передбачене. Тому що участь в обласних, що ми забезпечуємо, навчально-тренувальних зборах, змаганнях, конкурсах, фестивалях, це таке вони обов'язкове, що ми повинні. А от на проведення своїх районних у нас надзвичайно мало і фінансів, і можливостей. Так як у нас іще, я вам скажу, надто обмежена матеріально-технічна база. Наша спортивна школа не має своєї матеріально-технічної бази. Ми проводимо всі заходи то в Добровлянському НВК, то в Войнилівській загальноосвітній школі, тепер вже опорний пункт. Ще раніше проводили у Верхнянській, так як є зал стандартний великий. І з цим у нас... Зрозуміло. Тобто все впирається в фінансування. А бажання і можливість була б, як завжди, було б, так, де проводити, і, так би мовити, матеріальна база трішки покращилась. Зрозуміло. Ну, сподіваюся, що ваші такі побажання втіляться в життя у році 2017-му. Дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам я дякую за увагу. Пам'ятайте, що спорт – це здоров'я, а 9/10 нашого життя залежить саме від нього. Тому займайтеся спортом і будьте здорові. На все добре. До побачення.